Він одночасно може заряджати до 20 телефонів. Винахідник з Підгородного створив павербанк для військових. У своїй нашвидкоруч облаштованій майстерні чоловік зібрав пристрій із акумулятора, старого ящика та дротів. Чому майстер вирішив створити такий підживлювач і які плани має, наші журналісти дізнавались. На перший погляд, це звичайний ящик, але поки його не відкриють. Відкриваємо, тут, значить, знаходиться акумулятор, накоплюють енергію, і тут споживачі. Ці споживачі, пояснює Ігор, отвори для підзарядки телефонів, а увесь пристрій – такий собі павербанк. Це працює, можна забирати. Ігор Кочет створив струмосховище спеціально для українських військових. Переконаний, на фронті бійцям постійно потрібен зв'язок. Від павербанка вони зможуть заряджати свої телефони, рації, там, смартфони. Да? Ну, то це ну, основне те, що потрібно. Да? Там, ну, ліхтарики можна заряджати. Собівартість такого пристрою – майже 6,5 тисяч гривень. Перший, поки єдиний зарядник Ігор створив власним коштом. Та тепер з'явилися бажаючі допомагати. І винахідник вже збирає нові підзарядки. Дуже така добра допомога фінансова. Да? Після першого павербанку я там зробив пост в Фейсбуці, і люди почали донатити гроші, да? І це дозволяє далі їх производити. Скільки ще таких пристроїв виготовить, поки не знає. Але що знає напевно, Україна переможе. Якби я не вірив в перемогу, я думаю, що я вже куди там поїхав. Ну, я вірю в перемогу, тому залишаюсь тут і допомагаю, чи можу. У майбутньому, окрім таких наснажників, Ігор планує зробити для військових ще й сонячні панелі. Та й взагалі, каже, експериментуватиме з винаходами доти, доки це буде необхідно бійцям. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».